В ефірі радіо «Еммануїл» розпочинається програма «Світлі гості» на Світлому радіо. Це час, коли наші гості ділитимуться з вами своєю життєвою історією, досвідом та переживаннями, свідчитимуть про великі справи і чудеса Божі. Здравствуйте, дорогі радіослухачі. В програмі «Світлі гості» сьогодні з нами викладач музики, теорії музики, фортепіано, вокалу для дітей, гармонії, концертмейстер, ецетера. Ірина Борисівна Фіалка. Здравствуйте, Ірина. Доброго дня. Ми завжди маємо на увазі, що є люди, які зовсім не знайомі з нашим гостем, які, можливо, взагалі вперше в житті вимкнули приймач. Так. Тому я думаю, що для початку ми познайомимося з нашою чарівною гостею. Отже, музика в вашому житті, Ірина. Я так розумію, що ми сьогодні все одно не уникнемо розмови про музику. Так, звичайно. Так, звичайно. Ви вже 15 років викладаєте музику дітям, так? Чи більше? Так, це, мабуть, вже більше зараз років, а десь трошки більше 10 років я викладаю в євангельській семінарії в Пущі Водиці, і я більше працюю не з дітьми, зі студентами, ну це дорослі діти, але молодь, християнська молодь. Тому більше я зв'язана зараз з такою роботою. Діяльністю. Оскільки у вас є і той, і інший досвід, то цікаво було б послухати ваші спостереження, чим специфіка викладання дітям відрізняється від викладання вже людям дорослим або підліткам? Дорослим набагато простіше, тому що з ними можна говорити як з дорослими, вони тебе зрозуміють як дорослі люди. З ними набагато легше, тому що їм можна задавати якісь завдання, вони самостійно будуть щось робити. А з дітьми важче в емоційному плані, тому що ти повинен стати на один рівень з ними і бути як дитина, гратися з ними, розмовляти на їх мові, розмовляти тими образами, якими вони зараз живуть. Тобто треба бути в курсі тих мультфільмів, які вони зараз дивляться, тих казок, які вони зараз читають. І от мати оцей такий весь досвід і в цьому всьому як би сказати, варитися, щоб бути їм цікавими. Це трошки важче, тому що діти потребують постійної для себе уваги до себе. А зі студентами простіше, тому що ти їм можеш викласти якийсь матеріал, а все інше вони зроблять самі. Тобто багато самостійної роботи, вона допомагає нам, викладачам, не перенапружуватися, можна так сказати. З дітьми важче. Але кажуть, що чим раніше починати викладати музику, деякі є музичні інструменти, наприклад, скрипка, скільки вашій дитині років? Там 6. О, вже пізно починати займатися. Так, навіть можна почути. Так, звичайно. Так от, більшість батьків, які розуміються на цьому, вони з дитинства починають прищеплювати любов до музики і якусь початкову таку елементарну духовну освіту. А так, у вашому звичайно. Житті як це почалося? Коли ви почали? Мене батьки музиканти, тому, звичайно, вони мене віддали до музичної школи, коли мені було 6 років. Я ще ходила в дитячий садочок, але коли всі дітки лягали спати, коли був такий сонний час, мені дозволялося, там було недалеко йти від садочку до музичної школи. Мене відпускали, я ходила на уроки в музичну школу, а потім поверталася до садочку. Тому от з 6 років я почала займатися музикою. До речі, своїх дітей в музичну школу я відвела в 5 років. Коли я зрозуміла, що вони вже дещо можуть, що вони нормально орієнтуються, можуть зробити якесь домашнє завдання, я їх відвела в музичну школу в 5 років, але я не думала, що вони будуть займатися музикою серйозно, просто я музикант, мій чоловік музикант, мої батьки музиканти, і я так подумала, що це буде неправильно, якщо діти не будуть мати якоїсь елементарної музичної освіти. Тому я думала, що вони будуть просто музично такі грамотні люди. Як ви гадаєте, Ірино, якщо дитина, виросши, ставши дорослою, не піде шляхом професійного музиканта, що все одно їй дасть музична освіта, музична школа, заняття якимось інструментом? Я розумію, це дає багато що, тому що в музичній школі, наприклад, діти вчаться щось почати і довести до кінця. Наприклад, їм треба розібрати якийсь твір,
вивчити його добре і потім зіграти чи на концерті, чи на якомусь виступі. От, добре це все. Тобто вони вже вміють із маленького, вони орієнтовані на те, що їм треба якусь роботу довести до кінця. І це потрібно, щоб було зроблено дуже добре. І потім я зустрічала дуже багато таких свідоцтв людей. Ну, до речі, Білл Гейтс теж про це казав, що в його команді всі люди, які займалися грою на якому-то інструменті, або ну просто от були в дитинстві, вони навчалися музиці, тому що ці люди, вони трошки відрізняються від інших людей і відрізняються саме тим, що в них є, можливо, от такий вихований в характері, от така якась жилка, що їм треба доводити до кінця почату роботу. Тому я вважаю, що це дуже добре, якщо дитина буде в дитинстві займатися музикою, навіть якщо вона не стане професійним музикантом, це багато чого її навчить в подальшому. По-перше, вона долучиться до музичної класичної музики, вона багато її переслухає в той період, поки вона буде навчатися музиці. Вона навчиться, ну, наприклад, на таких уроках, як сольфеджіо, там, теорія музики, вона навчиться правильно записувати ноти, вона навчиться співати, сольфеджувати. Тобто це ж все не проходить даремно, я так думаю, що це просто розвиває людину як особистість. Це добре. Ірина Борисівна, теорія музики, взагалі слово таке грецьке теорія, мені здається, що це сягає якихось глибин, можливо, навіть оцих містичних шкіл, про які дуже мало всього відомо, наприклад, піфагорейців. Ну, що це, крім того, що тебе навчать писати ноти і читати з листа? Ну, так, теорія музики – це дійсно це така наука, там дуже багато є своїх правил. І отак от просто самотужки, це важко вивчити, це в основному вчать цей предмет із вчителями, і його не вчать із маленькими дуже дітьми. Тобто його вчать або в музичних училищах, коли вже студенти поступають, коли вже дорослі люди. А в музичній школі цим предметом не займаються, тому що він дійсно складний, і там є дуже багато своїх правил, отак як правила написання слів. Отак буде грамотно написати, отак неграмотно написати. І так само в музиці, теорія музики навчає, що, як треба робити, щоб було грамотно написано, а що не можна робити взагалі, тому що це буде написано неправильно. Тобто це така наука, можна сказати, що це музична математика. Музична математика. Ой, дуже цікаво. Отже, музика пов'язана з математикою досить тісно. Звичайно, так. Отже, така музична грамотність, ну, хтось скаже, що це такі тонкощі, да? Це глибини. Так, це тонкощі, так, це тонкощі. Отже, ми говорили про те, що музична освіта, освіта в музичній школі дисциплінує. Я от думав про часи, коли я був маленьким, був дитиною, я теж ходив до музичної школи, цілі 2 роки займався домрою. І на відміну від загальноосвітньої школи, в загальноосвітній школі тебе могли не викликати до дошки. От в чому різниця, мені здається, так? І ти думав, навіщо я буду вчитися, а раптом мене пронесе і мене не викличуть. То в музичній ти не можеш на це розраховувати, тебе неодмінно викличуть. Буде це як один концерт, чи як він там називається? Так, звичайно. В якій ти маєш перед багатьма людьми сидіти, перед твоїми родичами, які прийдуть послухати, який же ти успіх досягнув. Це, звичайно, мобілізує. Так. Звичайно. Наша гостя Ірина Фіалка, вона викладач музики, музикант професійний, і тому ми сьогодні будемо багато говорити про музику. Власне, вже почали. Якщо у вас будуть до нашої гості Ірини запитання, можете зателефонувати нам за номерами 280-0305, 280-26-25. Ми повернемося до розмови після короткої музичної паузи. Братолюбність нехай перебуває між вами. Гостинності не забувайте. На гостинах у нашої радіостанції світлі гості. Люблю, коли криває осінь кленовим листям мої коси. Люблю, як вітер ліс хитає, як пахне поле, птах літає. Люблю, коли із неба злива веселка ніжна, наче диво. Люблю, коли бринить повітря, коли я бачу Бога світло, сонце встає ранок, день чарівний настане,
дитя маленьке подушку носиком приткнулось. Коли людина незнайома мені так просто посміхнулась. Люблю, коли моя матуся дзвінком раненько мене будить. Люблю, я вірю і молюся, Господь нас дуже-дуже любить. Сонце встає рано, день чарівний настане, вечір прийде знову, з Богом веду. Люблю, коли у хаті тепло, взуття міцне і є що їсти. Люблю, коли я трохи хвора, бо друзів знову я побачу. Люблю життя, що дане Богом, він знає, що для мене краще. Сонце встає рано, день чарівний настане, вечір прийде знову, з Богом веду розмову. У ефірі програма «Світлі гості» на Світлому радіо. З нами Ірина Фіалка, професійний музикант, і маємо телефонний дзвінок від нашої слухачки Марини. Доброго дня. Будьте благословені. Дякуємо. Ірина Фіалка, я хочу з вами поздороватися. Діло в тому, що я слышала, як тільки починався Іммануїл, ви ввели рубрику. Так, так, вела. Симфонія. Так. Там було о Бахі і о Шопені, ви говорили. Так. І коли я включила перший раз Іммануїл, я услышала Баха. Я в то время не любила классику. А потом я второй раз не нашли, оказывается, это то же самое. И ваш голос был. И поэтому я вас настолько полюбила, настолько близок мне, дорогой, ваш голос. Дякую вам. Я как только вас слышу, так вспоминаю, что с вашего голоса мне началась эта передача «Іммануїл». Дякую вам дуже. Дуже приємно чути такі слова. Я дуже вам вдячна за ваш дзвіночок. Ваш голос влився просто в потік класичної музики. І бачите, для когось дійсно ваш голос нагадує про музику Баха і Шопена. Це от супер. Я дуже вдячна. Дуже вдячна, так. Ми говорили, ми повернемося до класичної музики сьогодні неодмінно. Ми говорили просто про викладання, і у мене було ще кілька таких маленьких запитань. Так. Чи охоче діти займаються музикою? Може статися так, що батьки мріють, щоб вирос новий Паганіні або новий Бах, Шопен, а дитина зовсім не виказує бажання займатися. Як от переломити чи переконати? Ні-ні, ви знаєте, ламати взагалі, я вважаю, що нікого не потрібно. Просто є такі викладачі, які займаються із дітками по дуже цікавим методикам. І вони допомагають дітям розкрити свій музичний талант, але при цьому вони ніяк не ламають дітей як особистість. Тому я, звичайно, теж чула багато таких свідоцтв, коли батьки примушували займатися, потім діти були вдячні батькам за те, що їх примушували, за те, що вони все ж таки вчилися, за те, що вони закінчили музичну школу. І дійсно, такі от приклади з Паганіні, вони всім відомі, але своїх дітей я не примушувала займатися музикою, але з усіх сил старалась їм допомогти і зробити ці заняття настільки цікавими, щоб вони самі зрозуміли, що їм це цікаво і що вони дійсно хочуть чогось досягти в цьому. Що ви порадили батькам, які так само не хочуть завдавати
ну, якось психологічної шкоди стосункам з дітьми, але хочеш, так, щоб так. все-таки по-їхньому було, щоб діти так, полюбили, щоб... збагнули, зрозуміли музику. Так. Ну, що я можу порадити? По-перше, я завжди раджу батькам спостерігати за своїми дітьми. Тому що, спостерігаючи за дитиною, видно, які в неї є здібності. Тобто, дитина обов'язково вона себе проявить або в танцях, або в музиці, або в декламації, або в чомусь, можливо, в театральних якихось, театральні якісь свої здібності. Тобто, просто за дитиною треба спостерігати. Я теж, коли була трошки молодшою, я дуже багато працювала з дітьми, з маленькими дітьми. І от спостерігаючи за дітьми, дуже легко можна сказати, які в дитини є здібності і чим краще було б займати цю дитину. А якщо дитині, наприклад, важко навчатися в музичній школі, зараз є дуже багато студій, особливо у великих містах, от в Києві, є такі студії, які прямо називаються там «Цікава музика», чи «Займаємося музикою із інтересом, з цікавістю». Тобто є й такі назви якісь отакі, от вони цікаві, і вони говорять самі за себе про те, що в цій студії не будуть займатися по якимсь таким старим канонам, а скоріше, що це буде якесь таке дуже цікаве, дуже цікава нова освіта, якісь цікаві нові заняття. І мені здається, що якщо дитині важко займатися саме такими уроками в музичній школі, то її можна віддати і займатися музикою трошки по-іншому, так, щоб її зацікавити. Угу. І, звичайно, ще така порада для батьків – музика – це важко. Це все одно, що дитина буде, наприклад, вчити китайську мову. Якщо їй в цьому не допомогти – чекати великих результатів, ну, не потрібно, тому що це плід. Класний результат – це плід. Він повинен бути посіяний якось, кимсь. Тому, якщо батьки хочуть дійсно, щоб діти серйозно займалися музикою, їм треба дуже багато в цьому допомогти. Хоча би, ну, скоректувати час, хоча би виділити, сказати, що от давайте зараз позаймаєшся півгодинки, а потім ти подивишся мультик, або ще якось, ну, тому що дитина, вона сама не може цього зробити, вона сама не зорієнтується. Їй потрібен стимул, так? Звичайно, краще, щоб це були стимули, наприклад, в тебе скоро концерт, ти пам'ятаєш, це ж класно, ти вийдеш на сцену, будеш грати, ну, це від батьків іде, це батьки повинні це зробити, сама дитина, ну, навряд, це дуже-дуже яскраві такі здібності повинні бути в дитини, що вона сама буде хотіти і з усіх сил займатися. 99% дітей – це треба, щоб була дуже-дуже велика допомога від батьків. Тобто, правду кажуть, що талант, там, геніальність – це лише один якийсь маленький відсоток. Так, а решта – це наполеглива праця. Так. І от як її оформити, так щоб це так. було... Цікаво. А для дитини дійсно, можливо, якби вона там добре знала Біблію, орієнтувалася, це було б, можливо, схоже на ці слова, що всяке покарання, а я б сказав виховання, так, в теперішній так. час воно, ну, як, не приносить задоволення, але батько каже, от побачиш, ти мені потім спасибі скажеш. Да. Але зараз тобі здається, ні, ніколи я за це не дякуватиму, я хочу гуляти, так, а так. мені треба займатися цим музичним інструментом. Так. А ваші діти... Ну, як вони поставились до вашого бажання? Ви сказали, що вирішили їх віддати так, в музичну так. школу? Діти мої пішли в музичну школу з 5 років, і старша донька, і молодший хлопчик. Але ми не, якби, ми хотіли, щоб вони займалися, щоб вони були музично грамотними людьми, тому ми просто робили домашні завдання, ті, які нам задавала наша вчителька. Тому ну, не було в нас такого зразу, що ми з них виховуємо великі, яких піаністів, співаків, там ще когось. Ми просто за ними спостерігали. Так само, наприклад, в 4 роки ми ходили в мовний центр. Тобто вони вивчали англійську мову, французьку мову. Тобто нам було цікаво за ними спостерігати, що в них краще піде, що їм буде цікавіше, чим вони будуть займатися. Після того, як вони в музичній школі провчилися, донька 4 роки, а син 2 роки, ми зрозуміли, що вони в музичному плані яскраві діти, обдаровані. І тому ми їх забрали із звичайної музичної школи, і син вступив в перший клас, а доньку ми перевели в третій клас, в спеціалізовану музичну школу імені Лисенка київську. І от зараз вони там навчаються, донька в цьому році випускниця, син закінчує 9 клас. Ось так ми майже всі шкільні роки ми провчилися в школі Лисенка, спеціалізованій музичній школі. Чому їхня спеціалізація? Музичні інструменти якісь? Так, вони обоє навчаються на фортепіанному відділі. Це серйозно. Хотів так. вас запитати, як в людини, яка знається от у всіх цих
тонких матеріях. Що робить, чому кажуть класична музика? Що робить взагалі музику класичною? Їй потрібно, щоб 100 років стукнуло, тоді зразу вона стає класичною. Ви знаєте, я б сказала, що класична музика – це серйозна музика. Тобто, ну, зараз класичною музикою вважаються твори сучасних композиторів, вони живуть, вони зараз створюють свої твори, наприклад, такий український композитор Мирослав Скорик, це Євген Станкович, це люди, які живі, здорові, дам їм Боже здоров'я, і вони створюють класичну музику, їй не 100 років, але це композитори, які пишуть в такому стилі, в стилі класичної музики, тобто, ну, не пісні, скажімо, для якогось шоу, а це, скоріше, опери, балети, симфонії, концерти для інструменту з оркестром, тобто, це така музика, яка написана в класичному стилі. Ну, що визначає серйозність? Це має бути складна музика, тобто, не банальна, не примітивна, не проста, чи ще щось? Тому що є ж різні класичні твори, які як вокалізи, от у нас Рахманіна звучить. Це, в принципі, досить така, ну, нескладна пісенька, можна сказати. Вона дуже цікава, вона чіпляє, але я б не сказав, що це там якийсь пізній Бетховен, чи ще щось, чи тим більше там всякі Скрябіни, Шнітки. Ні, це досить милозвучно і схоже на естрадну навіть. Є ж естрадні розвинені колективи там, так, з красивими вокалами там, і так далі. І не банальні у них там всі ці, ну, твори. Так. Чому ж вони все ж таки не класичні? Ну, мені здається, що тут, скоріше всього, велике значення має сам задум твору. Що композитор вклав, яка основа є цього твору? Тобто є основа твору, твір простий, твір одноденний, можна так сказати, а є такі твори, які вони піднімають дуже великі такі серйозні питання. І от сам задум, сам образ, який туди вклав композитор, він буде, потім, мені здається, з часом це буде вирішувати, це музика класична чи це музика розважальна. Тобто нащадки вирішать, і вирішать люди, ну, як експерти, так? Якісь? Ну так, звичайно, люба музика повинна пройти випробування часом. Не тільки музика, все, власне, все, да? І будь-який витвір мистецтва, там, книга, чи там, вірш, і так далі. Звичайно. І говорячи про, до речі, у нас, здається, є телефонний дзвінок від наших слухачів, і ми преференції, звичайно, надаємо слухачеві завжди. Здравствуйте, вітаємо вас. Я вам дуже вдячна, вітаю вас, мене звати Олекса, і я вам, Ірина, хочу висловити дуже велику подяку за вашу присутність в світлому ефірі. І хочу сказати, що навіть якщо б і не було дуже корисної інформації, як дітям, так і дорослим, то просто ваш голос, він настільки благосний, настільки в ньому любові багато, і шалому, і гармонії, що це має дуже великий вплив. Так само, як і ваша естафета передана вашій доньці, яка теж дуже чудово веде такі передачі, за що я дуже вдячний, не знаю тільки її імені. Так що хай вас Бог рясно благословить і подальших успіхів вам. Дуже вдячний. Я дуже-дуже дякую вам, тому що такі дзвінки дуже сильно підбадьорюють. І я дуже вдячна вам, що ви слухаєте і що ви вдячні нам за наше таке служіння. Дякую вам. Дуже дякую. А ім'я у доньки Ірини Лєта, це незвичайне ім'я. Віолета. Так. Ага, ви просто так скорочуєте. Ми скорочуємо так, да, Віолета. Віолета – це теж музичне ім'я, так? Це, ну, маленька скрипка. Маленька скрипочка, так. А ще є переклад цього імені Фіалка. Як фіалочка. Так. І оскільки в нас прізвище Фіалко, то ми так подумали, що якщо дівчинку назвати отакою квіточкою в квадраті, то вона буде такою дуже ніжною, дуже гарною. Ну, такою, як повинна бути дівчина, жінка. Від слухача прозвучало слово «гармонія». Це так. Ще одна музична дисципліна, так, з якою так Ірина знайома, як то кажуть, ні понаслишки. Так. Дуже красиве саме по собі слово. Що викладають
коли викладають гармонію, власне, іншими словами, як так, це сказати? Так, ну, це теж дуже складний такий предмет, який не вивчається в музичних школах, він вивчається в консерваторії, він вивчається в музичному училищі, тому що це теж предмет із розділу музичної математики, і на цьому предметі навчають, як можливо гармонізувати мелодію на 4 голоси. Тобто все в цьому предметі, от, наприклад, коли я вела цей предмет в семінарії, то все в цьому предметі ми старалися наблизити до співу в хорі. От як є хор, поділений на 4 голоси: сопрано, альт, тенор, бас. І ми повинні, от в нас є, наприклад, мелодія, ми повинні правильно, використовуючи всі знання, використовуючи всі правила, а в гармонії там безліч правил, це так, як в математиці, там є от теореми там свої, їх треба знати, от, доводити. І так само в гармонії є дуже багато правил, є дуже багато виключень із правил, це все треба знати, і там може бути дуже-дуже багато помилок, якщо ти гармонізуєш цю мелодію або гармонізуєш бас. Це складний предмет, насправді це складний предмет, але він дуже корисний. Ясно, що тут, ну, не можна ніяк посперечатися, ну, мені, власне, сперечатися і не хочеться, бо хочеться для себе трохи з'ясувати більше, глибше про музику, тому що я дилетант, освіти не маю, але предмет це цікавий. Ми, власне, і в житті намагаємося жити гармонійно, в стосунках з іншими, теж є певні правила, іноді винятки, іноді потрібно бути таким гнучким і відчувати, як встроюватись от в соціум, в стосунки. Так, так. І, ну, от у скептика може виникнути, ясно, що ми не маємо винаходити колесо або велосипед, все це винайдено, нам треба, ми можемо цим всім користуватися, так само і з музикою. Не варто сперечатися з тим, що люди тисячоліттями вже зрозуміли, збагнули, підтвердили, спростували і так далі. Тим не менше, виникає така думка, що ну, а можна, є ж от раніше, як не було, ну, можливості в більшості людей, там 99,99% отримувати настільки якісну освіту музичну. Але співали люди, ну, от якщо є етнографічні музеї, видно, які скрипки робили з сокирою, такі якісь флейти кустарні, вони навіть з непрямого шматка дерева зроблені, але ти, вони витерті людськими пальцями, ти розумієш, це все, ці троїсті музики українські, це, ну, музика, вона живе в людині. З дитинства дитина чула українську пісню і так далі. Чи можливо, ну, якось от самородком, інтуїтивно збагнути великий відсоток оцих складних, ну, цієї вищої математики, яку не викладають навіть в музичних школах, а лише в консерваторіях, в училищах. Тобто уникати інтуїтивно помилок, і відчувати, ну, от, власне, там, як побудувати пісню, як співати другий голос, там, співати третій або четвертий навіть. В ідеалі, як вважаєте? Ну, ви знаєте, я вважаю, що, звичайно, є люди, які дуже обдаровані, яким Бог дав дуже великий талант. І ці люди, дійсно, от вони можуть і грати інтуїтивно, і слухати, і голос побудувати, там співати в терцію, там другим голосом. Звичайно, це все наші бабусі робили, вони не мали освіти, але вони збиралися, і вони вміли гарно співати. Тим більше Україна – це держава співоча така дуже, і тут всі люди завжди співали. Звичайно, це є. Але, ну, питання в тому, що людина далі намагається робити зі своїм талантом. Тобто, якщо вона хоче на такому рівні залишитися, то це нормально, звичайно, можна співати, це все добре, це просто чудово, коли людина цим займається. Але якщо людина хоче стати професійним музикантом, то, звичайно, їй не можна уникнути цих всіх дисциплін, тому що вони їй просто допоможуть в цьому. Так само можна провести паралелі, наприклад, якщо людина хоче знати добре англійську мову, вона може спілкуватися просто десь із якоюсь, ну, діти, скажімо, можуть спілкуватися з якоюсь дитиною, і вона навчиться говорити англійською мовою, і от буде на якомусь такому рівні англійську мову знати. Але якщо їй вже треба буде робити переклади, там, скажімо, технічні якісь переклади, чи ще якісь,
Без освіти вона цього не зробить. Тобто людині, якщо вже бути, скажімо, перекладачем, їй потрібно мати спеціальну освіту. А якщо це потрібно на рівні просто поспілкуватися із кимось, то це теж дуже добре. Так само і в музиці. І дивлячись, що людина для себе бажає. Якщо людина бажає просто славити Господа, там, скажімо, грати на гітарі або на клавішах, писати пісні, це все можна робити інтуїтивно, звичайно. А якщо людина хоче досягти якихось дуже таких великих висот, ну, для цього треба витратити багато часу, і, звичайно, це велика дуже робота, це труд великий. В цьому треба навчатися. З нами Ірина Фіалка, ми говоримо про музику, але і не лише. Будьте з нами на зв'язку, наші телефони 280-0305, 280-26-25, звісно, якщо у вас виникнуть питання, ремарки або просто якісь теплі слова на адресу нашої гості. Ми повернемося до нашої розмови за кілька музичних хвилин. Знаю, мій Боже, ти моя твердиня, прибіжище моє і захист від зла. Я свого життя, наче є господиня, лиш як без твоєї опіки жила. Коли під покров твій я все прибігаю, то страх відступає і душевний тягар. Нехай сотні стріл наді мною літають, з тобою прийму я найтяжчий удар. Спаси мене, Боже, від сітей гріховних, бо ненависть бродить кругом по землі. Мій жаль невимовний за мої гріхи всі великі й малі. Нехай їх впаде біля мене мільйони, та жодна із них моє серце не ткне. Ти Бог мій і кожен мій крок ти хорониш, лиш оком поглянеш, біда омине. І кара до мого намету ніколи не зможе й навшпиньках уже підійти. Твої ж, бо ангели стануть довкола і крилами скриють від зла суєти. Спаси мене, Боже, від сітей гріховних, бо ненависть бродить кругом по землі. Прийми, любий Боже, мій жаль невимовний, за мої гріхи всі великі й малі. Захист і віру я маю, що кожен мій крок є під оком твоїм. Щораз мене скріплюєш, як я страждаю, і не минаєш любов'ю мій дім. До мене говориш, будь сильна, дитино, на руки ангели тебе підіймуть. І з вірою в серці стає все можливим, лише пам'ятай свій призначений путь. Світлі гості на Світлому радіо.
Бачите, деякі наші радіослухачі впізнають нашу гостю Ірину Фіалко за її приємним голосом, адже вона як волонтер на Світлому радіо багато років вела програму «Симфонія», і вона і її донька Віолета. Так, в неї програма «Хвилини класики, на Світлому радіо». Теж, да. Ви чуєте, іноді у нас є особливі години, кінець ефірної години, коли ми не просто насолоджуємося класичною музикою, серйозною музикою, але і якісь дуже цікаві історії. Де вона їх, до речі, бере? Такі бувають унікальні історії з життя композиторів. Напевно, є якась література, є книги, так, спогади, це книги, біографії, автобіографії. Спогади, так. Ну, звичайно, користуємося інтернетом, якщо там щось дуже такі цікаві, якісь, можливо, є факти із життя. А в основному по книгам. Є багато цікавих книг про композиторів. Це не тільки книги радянських музикознавців, це і зарубіжних багатьох музикознавців, книги, які вже зараз перекладаються українською, російською мовою. Тому літератури зараз достатньо є такої цікавої, ми в основному нею користуємося. Наша гостя Ірина Фіалко вчителює, вона викладає історію музики в Українській євангельській семінарії богослів'я, в якій вона викладає вже багато років, і до цього викладала багато різних дисциплін, які вже підхопили. Є вже нове покоління, так. Молоді люди, які підхоплюють. А історія музики, власне, ми вже заговорили про різні історії з життя композиторів, але історія музики – це трохи не те. Це так. Мух отдельно, котлети отдельно. Так. От, з чого взагалі починають викладати історію музики? Про Піфагора там розказуєте? Взагалі починаю з Іувала, із четвертої книги «Буття» Біблії, тому що він був написано в Біблії, що він був отець всіх граючих на гуслі і свірілі. От, тому, звичайно, ми студентами починаємо говорити саме про цю людину, тому що саме про нього Бог сказав як про першого музиканта в Біблії, тим більше, адже це четверта книга в Біблії, ще в третій книзі Біблії була спокушена Єва. Тобто це буквально от перші люди, які населяли землю, от серед них уже були перші музиканти. Тому мені цікаво, як студенти реагують на те, що Бог сказав про цих людей, що там були скотарі люди, були люди, які землею займалися, і серед них були люди-музиканти. Тобто він поставив музикантів в один ряд із такими людьми, які займались дуже-дуже необхідними професіями на той час. І це цікаво. Да, це розділ цікавий, так, взагалі. Там вимальовується така картина, що цивілізацію і культуру збудував Каїн і його нащадки. Все це нащадки Каїна. Ювал, до речі, від нього слово «юбілей» походить. Ювілей. Мабуть, так. Так, і в багатьох мовах слово «святкувати» також походить від цього імені. Да, «юбела», там по-різному це все озвучується. Ну, ми знаємо, БВ, там, Варвара. Так. Такі от штуки цікаві. Ну, я навіть не знаю, як до цього ставитися. Таке враження, що праведники взагалі нічим не займалися, вони тільки медитували там, або от, як виступлені, як написано, що Петро був, прийшов в виступлення. Ну, насправді, напевно, цікаві такі історії. Ну, а далі, після Ювала, як там все розвивалося? Так, потім ми просто дивимося по Біблії, як розвивалось музичне мистецтво, тому що ж дуже багато хто не звертає уваги на те, що в Біблії написано, наприклад, коли Лаван побіг за Яковом, і він сказав Якову, чому ти просто так пішов від мене, забравши моїх дочок, я б тобі влаштував свято з музиками, ми б це все святкували. Тобто можна слідкувати за тим, як по Біблії, як розвивалось музичне мистецтво. Тобто, ми розуміємо, що вже в ті часи були якісь музиканти, які грали, тому що, ну, якщо їх запрошували, значить, було кого запросити, значить, вони були, значить, вони займалися музикою. І, звичайно, потім ми доходимо аж до царя Давида, в якого було дуже велике прославлення. І потім, звичайно, ми звертаємо увагу на музику в Древній Греції, на музику в Древньому Єгипті, тому що це теж були такі дуже великі цивілізації, звичайно, там теж розвивалось музичне мистецтво. Тобто, в цьому предметі ми
дізнаємось у такій історії, як музика розвивалась протягом людської цивілізації. І, звичайно, цю музику, таку дуже старовинну, послухати неможливо, тому про неї неможливо багато і говорити. А так би хотілося, а так правда? Би хотілося. Псалми не просто почитати, та а послухати. От, якби їх записали на диктофон тоді, як так, Давид там так, співав вночі, так, коли йому було так страшно. Там, от, ну, так, це цікаво було. Хоча б тембр голосу, от який в нього, чи тенор, чи бас, ну, чи баритон, ну який в нього, це ж так цікаво. Але це можливо тільки про це поговорити і поговорити, почитати спогади, які писали люди. А звичайно, ми більше говоримо і більше слухаємо музики тієї, яка вже була записана нотами, і про ту музику, яку виконують зараз. От. Тобто десь ближче отак слухати і вивчати музику ми починаємо з епохи барокко. Бах, Вівальді, Гендель, і потім от вже всі композитори, які там класики, Моцарт, Гайден, Бетховен, потім романтиків, там ціла плеяда композиторів, от таких цікавих. І аж до наших днів добре, що це все можна послухати, що є записи, тому студенти не тільки можуть поговорити там про якогось композитора, про його творчість, але й послухати на уроці музику в кращих виконаннях. Тобто порівняно зовсім недавно, можна сказати, розпочалася і класична музика, як вона є, так? Це якесь так, так, так. 16 століття, 17 виконання, століття? Виконання, так. Люлі виконання. Там. І... Так. Да, це все дуже цікаво, отже, музика. Але коли, ну, коли ви, як сказати, ну, потрапили до церкви, це не, трохи не те слово, коли прийшла віра в ваше життя, так, чи були так, якісь так. відкриття і в царині музики? Ви, напевно, вже були... музично освіченою людиною. Дехто каже, що щось нове відкривається. Хтось каже, я, коли я прийшов до пізнання Бога в Христі, я наче на світ народився, я почав бачити природу. Я так, і раніше, так. але я так не любив там так, тварин, так. рослини, бувати на природі. Хтось ще щось розказує, як відкривається. Але так. от в своїй царині, в якій ти перебував, чи може щось відкритися через віру? Ну так, звичайно, ти починаєш сприймати по-іншому твори композиторів, про яких ти точно знаєш, що ці люди служили Господу. Тобто, коли ти слухав своїм невіруючим вухом, це були одні твори. Коли ти починаєш слухати з тієї точки зору, що ти дитина Божа, ти відкриваєш там багато, багато чого цікавого. Можна список, крім Баха, який все підписував так, так. на славу Божу, і месії Генделя, так, яка теж так. має свою дуже цікаву так. історію. Щось іще. Які ще композитори? Ну, наприклад, Вівальді, він був священником. Тобто його в 15 років батьки посвятили Господу, тому що він був дуже хворобливий, в нього була бронхіальна астма. І його зразу посвятили Господу, щоб ця дитина служила Господу, тому він був абатом, він був священником, але він займався і музикою. Потім такий дуже-дуже цікавий німецький композитор Мендельсон. Всі знають весільний марш Мендельсона. Фелікс, так. Фелікс щасливий. Мендельсон, так, так. От, він теж був дуже віруючою людиною, тому що в нього дружина була донька пастора, от він сам був протестантської віри такої, причому він прийшов до віри в такому дорослому віці. В нього сім'я була... Він із єврейської сім'ї, але Мендельсон, так. так, так, але вони не були от християнами, вони не ходили до церкви, тому він прийшов до віри так от вже в студентські роки, коли він навчався в університеті, і теж в нього багато є і духовних гімнів, і в нього є от такі великі твори. Ораторії написані саме на біблейські сюжети. От. Потім є ще такий от французький композитор Шарль Гуно, в нього теж дуже багато духовної музики, і він хотів стати колись, коли був молодшим, він хотів стати монахом. Ліст теж, він віруюча людина була, був в нього дуже багато духовних творів, і він все життя дуже багато займався благодійністю. Потім Сен-Санс, Каміль Сен-Санс, французький композитор, все ж не все життя, ну десь років до 42, здається, він працював в церкві органістом, і в нього теж є багато духовної музики, в нього є різдвяна кантата, така дуже, дуже відомий такий твір. От, тому багато композиторів були віруючими. Ну, звичайно, про російських, українських композиторів можна говорити теж багато. Ці композитори близькі до нас. Це і
Ведель, Бортнянський, Березовський, Чайковського дуже багато духовної музики, в Рахманінова дуже багато духовної музики. Тобто багато хто з композиторів писали духовну музику, музику для церкви, її і в свій час виконували, і зараз її виконують часто. Говоривши про історію музики, яку, до речі, наша гостя Ірина Фіалко викладає в Українській Іванівській семінарії богослів'я, ми торкнулися дійсно теми, що за тисячі років все загублене, тобто все, що ми маємо, це лише якісь спогади в книгах, як от в Біблії, і, напевно, археологи розкопують якісь рештки старовинних музичних інструментах, іноді, можливо, їх навіть не можна вже реанімувати, але ясно, що це саме музики стосувалося. А от уже з тих часів, коли люди почали замальовувати якимись знаками, тут якісь гачки були на наших теренах, десь ще якісь знаки були умовні. От про ноти хотів розпитати. Кажуть, що це все народилося в церкві. Так, був такий католицький монах, Гвідо Аретинський, або його називають Гвідо Дарєццо. Ну, якби кажуть його ім'я, що його звати Гвідо, а Арецо, то це було місто Арецо, з якого він був родом. Ну, як про багатьох ми знаємо, що там Франциск Асійський, Фома Кемпійський, Ніколай Кузанський і так далі. Всіх так називали. Звідки він був? Так. Звідки він був родом, так. І цей монах, він займався в церкві дитячим хором. І в католицькій церкві дівчатка ж ніколи не співали, там завжди був хор хлопчиків. І він займався з цими хлопчиками, і йому потрібно було якимсь чином так навчити їх співати. Він дуже хотів створити якусь таку ніби, з одного боку, ніби гру, з іншого боку, от він хотів їх навчити, як же ж їм показати, як вони повинні співати. І от він написав для них таку молитву. Ця молитва була в католицькій церкві моляться до святих. Вона була святому Іоанну. І ця молитва була таким чином написана, що кожний наступний рядочок, він починався трошки вище. І він написав 4 лінійочки. І потім ноти писав не круглі, а квадратиками. І отак от він показував, що там, скажімо, одну лінієчку він співає, там «Святий Йоанн, допоможи, там, щоб наші голосочки були чистими, щоб ми не захворіли». Потім другу він малює нотку трошки вищу, «А тепер допоможи, там». І вони співати трошки вище повинні. Потім наступна нота ще трошки вище записується, і вони ще вище повинні співати. «І дай, щоб ми не хворіли, щоб ми були здоровими, співали во славу Господа». І от прямо от такою молитвою він і започаткував запис музичних звуків. І потім ноти назвали, взяли, якби, от як беруть акровірш, від перших двох літер, можна сказати. Двох літер, це і були назви нот, які потім дали цим значкам, отаким, цим таким там, квадратикам великим. Там, скажімо, якщо латиною співали, то до це домінус, там, да? Інколи, мі, наприклад, це мізерере. Так, кажуть, там, так, да? Інколи так кажуть, але замість ноти до спочатку була нота ут. Молитва починалася із слова ут, але ут співати незручно, і на приголосний звук взагалі незручно закінчувати, коли ти співаєш, то тому, можливо, і мали на увазі домінус, коли сказали, замінили ут на до, так? Так, чим же замінити? Так, чим же потрібно Господи, було. І остання, так, і остання буква, останній склад, остання нота сі, це теж вже вона була трошки пізніше, якби святий Іоанн, от взяли теж перед. Взяли перші оці два слова, з'єднали. Тому от, взагалі це такий дуже цікава така людина, дуже цікавий монах, тому що дякуючи йому всі наступні покоління музикантів змогли записувати свої твори. Це взагалі дуже супер те, що він зробив. Ну, музиканти навіть не знають, як йому дякувати. Я взагалі вважаю... Погрався з дітками. Так, це тема Ірини Фіалко, яка 15 років, або вже більше, викладає дітям вокал. Я вважаю, що це, ну, знаєте, на рівні відкриття від Господа, тому що до такого людина навряд чи може додуматись сама. Але, мабуть, що це вже був такий час, коли потрібно було записувати музичні твори, тому Господь от просто дав йому відкриття, адже він був монахом, тобто це людина дуже близька до Бога, він молився, тому Господь був до нього дуже особливо так близько. Тому це дійсно, музична мова, вона є інтернаціональною, зараз відкриває людина
в будь-якому куточку світу ноти, і вона може грати те, що написав Бах, те, що написав якийсь інший композитор. Не треба навіть перекладати. Перекладати, не треба знати німецьку мову, не треба там ще якісь такі важливі нюанси знати. Тобто це дуже класно, що він винайшов дійсно нотний запис. Іра, останнє питання. Як ви вважаєте, от, чи вірите ви, що, можливо, навіть хтось із сучасних дітей або наших слухачів зможе зробити якесь таке відкриття? От, настільки корисне для людства в майбутньому. Так, я взагалі вважаю, що люди, які з Господом, вони відкриті дуже до Господа. І якщо вони чимось займаються серйозно і думають над якоюсь проблемою, ну, так як, скажімо, Менделеєву приснилася його, да, періодична таблиця. Але для таблиця. Цього, так, мені вона не присниться, це треба все життя займатися хімією, щоб таке приснилося. Ну так, звичайно, тобто він же ж постійно про це думав. Я думаю, що, мабуть, він і молився, мабуть, він і у Господа запитував, як це повинно бути. І потім, в кінці кінців, Господь дає відкриття. Тому я вважаю, що Божі діти, вони дуже близькі до Господа, і в любій сфері життя можуть нас чекати нові відкриття від наших дітей, від наступних поколінь, звичайно, так і від нас, чому ні. Дякую, Ірино, вам за змістовну, інформативну таку розмову. Божих благословінь і натхнення вашій чудовій музичній сім'ї. Дякую вам. Дякую, на все добре.